Людмила Марченко – астрономка. Вона працює у Дніпровському планетарії вже 45 років. Про свою роботу розповідає із захопленням. Я можу в будь-який момент наглядно продемонструвати будь-який процес во Вселенной. От вона така неторопліва барышня, що в ній, як правило, щоб побачити якесь событие, приходиться чекати, ну, в кращому випадку, роки, а то і сотні, і тисячі, і мільйони років. А тут у нас время, пространство нам подчиняється. Пані Людмила каже, тривалий час співробітникам планетарію доводилося докладати великих зусиль, аби до них приходили відвідувачі. Будівля вже давно потребувала капітального ремонту, а обладнання було застарілим. В компанії «Ноосфера» вирішили вкласти близько 2 мільйонів доларів на модернізацію як зовнішнього вигляду планетарію, так і його наповнення. Легше, коли у тебе все новеньке, красивеньке і неограничені можливості. З другої сторони, складніше, тому що рівень требовості к тебе виростає. Ми вважаємо, що от тільки з трансформацією знання можливий економічний підйом країни, розвиття економіки, розвиття підприємств. Реставрація торкнулася кожного куточку планетарію. Та головним об'єктом є купол, де й відбуваються віртуальні екскурсії до відкритого космосу. Инженеры на распятой попытке у них получилось сделать идеальный купол. Он просто идеальный. То есть его выставляли лазерными специальными уровнями, проверяли. И когда вот французский специалист приехал, он, конечно, был шокирован. Он говорит, такого идеальной конструкции не видел. Крім цього, тепер планетарій має сучасну вентиляцію, оновлену систему опалення, 3 нових пандуси. Незабаром у виставковій залі встановлять інтерактивні панелі, а квитки будуть продавати онлайн через спеціальний термінал або ж через QR-код. Поки екскурсії проводять у тестовому режимі, а для всіх охочих планетарій відкриється в грудні. Владислав Яценко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.